Так, криворіжці прощаються з військовослужбовцем 17-ї танкової бригади Русланом Нежигаєм. У складі батальйону «Кривбас» він пройшов Іловайський та Дебальцівський котли. Розстріляний «Зелений коридор». На його долю випали ворожий полон, визволення Херсонщини та бої під Бахмутом. З 14-го року ми з одної роти, з одного взводу, Іловайськ пройшли разом. Знаю, ну як, порядна людина, не ховався. Прийшлось воювати, то він воював по-чесно. Руслан Нежигай був справжнім чоловіком та патріотом, розповідають побратими та друзі. Спочатку повномасштабної війни він знову став на захист України, служив у складі 17-ї танкової бригади. Він дуже впевнено йшов на цю війну, дуже відповідальна людина, яка взагалі ніколи нічого не просила. Тобто він все вирішував, все якби тримав на своєму контролі, і це абсолютно було завжди без яких-то емоцій, без яких-то там претензій, скажімо так. Для мене це приклад, в першу чергу, чоловіка. Чоловіка, як відноситься до родини, до дружини, до колективу. Кривава бійня з ворогом під Бахмутом стала останньою для Руслана Нежигая. 24 червня його життя обірвалося поблизу села Хромове Донецької області. Без сліз говорити про нього не можна. Але з іншої сторони, я розумію, що він ніколи не плакав і ніколи не втрачав надії. Для мене ця людина, в першу чергу, це приклад. Приклад чоловічності, приклад мужності, приклад людини, з якою треба приклад брати, на основі якої потрібно воспитувати молодь. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.